Мукачівський державний університет з року в рік цей навчальний заклад займає останні позиції в рейтингу вищої України. Методика рейтингу побудована відповідно до міжнародних принципів ранжирування університетів і передбачає проведення порівняльного аналізу досягнень вишів різних типів на основі низки універсальних критеріїв. До перекладу, в 2015 році університет на 173-му місці серед 200, у 2016-му – на 177-му. У 2017 році займає 171-ше місце. У 2018 У році МДУ розмістився на 170-й сходинці. На тому ж самому місці залишився і в 2019-му. Ну а цей рік видався для університету найуспішнішим за останні роки. У рейтингу навчальний заклад на 157-му місці. Поки громада не стане господарем вузу, вона не буде відчувати гордість за цей вуз. Давайте наведемо приклад, навіть там якийсь чи Оксфорд, чи ще щось. Це не просто університет. Коли у університету є футбольні команди, є ціла інфраструктура, цей університет стає об'єктом туристичною беккою, тому що у це місто, там, де знаходиться університет, з'їжджаються тисячі, сотні тисяч студентів. Вони там проживають, вони там живуть, їдять, сплять. Тобто вони створюють цілу інфраструктуру. І я би дуже хотів, щоб МДУ став теж такою освітньою туристичною бекою у місті. Але для цього, по-перше, треба, щоб у нього з'явився справжній господар. Чи можна назвати цінним диплом з університету, який займає останні позиції в рейтингах? Для студентів він, вочевидь, тільки, як то кажуть, для галочки. Дуже багато ходять чуток про МДУ, навіть анекдотів. Ви знаєте, що є оголошення в газетах, візьму на роботу випускника вузу, МДУ не пропонувати. І, на жаль, це наша гордість, так і наша біль. За роки існування університет потрапляв і в корупційні скандали. Зокрема, викладачів вишу затримували на чималих хабарах. Брали вони їх від студентів за успішне завершення навчання та здачу іспитів. Відверто всі люди кажуть про те, що МДУ – це є черга за дипломами. І якщо ми в цілому цю ситуацію не виправимо, то вона буде так продовжуватися, поки він буде державним. Також в мережі нам вдалося знайти звернення, які були адресовані до колишніх президентів та міністрів освіти, із проханням вплинути на ситуацію, яка відбувається в навчальному закладі, і не допустити його розвалу. Всі звинувачення в листі лунають на ім'я теперішнього ректора МДУ, діючого депутата міської ради від партії «Єдиний центр» Тетяни Щербан. Одним із тих, хто написав цей лист, був мукачевець Ігор Капітан. Цитуємо. Громадськість міста стурбована і навіть обурена ситуацією, яка склалася у нашому Мукачівському державному університеті після обрання ректором Щербан Тетяни. Взагалі Щербан переконана, що державний вуз – це її власний бізнес. Державні гроші витрачає, призначає, знімає кого хоче. Розвал вузу вже недалеко. Вона сама нічого не створила, а от знищити може. Йдеться у зверненні. Окреме питання, яке стає актуальним напередодні виборів – використання адмінресурсу, яким нерідко користуються ректори вишів. Зокрема, під час виборів в березні минулого року член окружної виборчої комісії територіального виборчого округу з виборів президента України номер 69 Сергій Носалюк оприлюднив у Фейсбуці цікаву інформацію. Тоді в ОВК звернувся один із членів ДВК і повідомив, що під час того, як він розносив імені запрошення на вибори, виявив у гуртожитку МДУ на вулиці Філатова, 16 та 16А, 93 мертві душі. Таким чином, майже сотня людей, які б мали б згідно із списками проживати в гуртожитку МДУ, там не мешкали. Але чомусь цю інформацію забули виправити в єдиному реєстрі виборців. До слова, у гуманітарно-педагогічному коледжі Мукачівського державного університету вже напередодні місцевих виборів, які відбудуться 25 жовтня, викладачів змушують формувати списки виборців і відмічати, хто є прихильними до теперішнього міського голови Андрія Балоги. Якщо поставлені керівництвом задачі не будуть виконані, то викладачам загрожує звільнення. 7 вересня були Кучеровим Іваном Івановичем роздані списки викладачам, і відповідно кожен мав біля 10 чоловік проагітувати за Івана Івановича і за Балогу. Якщо ці люди, які є в списку, не проголосують, то після виборів викладач буде звільнений. Зловживання адміністративним ресурсом є найбільш типовим і поширеним способом впливу на результати народного волевиявлення. Напружений місяць перед місцевими виборами змушує кандидатів вдаватися до найбільш дієвих методів агітації. Однак такі методи є забороненими. Ні для кого не секрет, що усі студенти
на час виборів залишаються за непрямими наказами керівництва університету, залишаються на вихідні в гуртожитку. Мені навіть відомо розповідали люди, що на вихідні приїжджають автомобілі, привозять їм їсти, бутерброди і так далі, щоб ці діти два дні не їхали додому, а залишалися у Мукачеві. Якщо я не помиляюсь, ректор МДУ зараз іде, балотується в обласну раду, тому, відповідно, йому, якщо раніше його більше цікавили голоса букачівців, які проголосують за депутата місцевої ради, то зараз будуть цікавити голоса всієї області, щоб вони проголосували за депутата обласної ради. Тож, чи правомірними, чесними, без використання старих та брудних схем є виборчі перегони на місцевих виборах у Мукачеві – питання риторичне. Тим часом, коли колектив і студентів перетворюють на агітаторів за міську владу, що насправді є приниженням для інтелігенції. Рейтинги вузу красномовно свідчать про роботу його керівництва. Декларації свідчать про матеріальні статки. Студенти відкрито говорять про корупцію. Звісно, що причинній владі все всіх влаштовує. Та що влаштовує така ситуація жителів міста – інше питання.